Док на втурне мягой, еще ей лаку скорсу боявей. Туманя полидей, ну галет, паринки липовою, до вану шарикели келёни давей. Є в серці те, що не вмирає. І як писала велика Леся Українка, ну як ти українець, то як патичок, такий всадив землю, а то проросло з дерева, родюче, з гарним цвітом. І я в інтеграційному центрі українців веду культурний фронт. І своєю піснею, своїм словом, емоцією ми намагаємося наповнити себе ресурсами, аби далі продовжувати жити і тримати, берегти своє. Свою пісню, своє слово. І навіть як це іноді так не дивно, але навіть навчати українською мовою своїх українських дітей. І зробити це так, аби їх закохати. Не наполягати, а закохати. Щоб вони гарно тебе слухали і хотіли прийти до тебе. Ось таким культурним фронтом ми займаємося. Попри те все, що ведеться дуже велика волонтерська робота.